Глава 26. Поховання Можливо, сутінки були причиною того, що зовнішність прокуратора змінилась. Він наче на очах постарів, згорбився, його немов тривожило щось, він навіть озирнувся кілька разів на крісло, навіть поворушив плащ, що лежав там, ніби примарився хтось у цьому кріслі. Йому, вдруге, за цей день стало тоскно, він намагався зрозуміти, що мучить йому душу, і зрозумів це, але спробував обманути себе. Йому стало ясно, що сьогодні він втратив щось назавжди. Але хотів надолужити цю втрату якимись нікчемними справами і переконати себе, що ці справи не менш важливі, ніж в ранішній вирок. Він покликав свого собаку той прибіг із саду щасливий, що гроза, єдине, чого боявся хоробри пес, закінчилась він зрозумів, що з хазяїном трапилась біда, і, поклавши морду і лапи йому на коліна, намагався втішити його. У цей час гість прокуратора Афрані швидко і вправно клопотався справами, дорученими йому пілатом. Він зайшов у казарми, пробув там деякий час, а потім звідки виїхали вози у супроводі солдатів таємної служби і направились по дорозі, якою йшла процесія із засудженими до страти. А Франі передягнувся у темний поношений хітон і вийшов у місто. Невдовзі його можна було бачити біля великого храму первосвященика. Потім він зайшов у лавку, де торгували килимами, увійшов у двір і мав коротку розмову з жінкою на ім'я Ніза. Подальший його шлях невідомий, а Ніза, залишившись сама, почала похапцем переодягатися, намагаючись не привернути увагу служниці, і як тінь вислизнула на вулицю. У цей час з іншого провулка міста вийшов родливий молодий чоловік, обраний у нову святкову одежу. Він пішов до храму первосвященика, де пробув дуже недовго, але вийшов звідти. І, ще більш гарному настрої, ніж раніше, він повернув до базарної площі, коли побачив попереду себе жінку, яка йшла легкою ходою. Здивований він впізнав її, серце його тьохнуло, і він кинувся наздогоняти. Коли він гукнув її, ні завдала, що не впізнала Іуду, що зустрічі з ним вона зовсім не шукала, бо вирішила піти за місто слухати солов'їний спів, а не сидіти на терасі. І слухати, як він зітхає. Іуда розгубився, адже вони домовилися зустрітися у неї вдома і просив дозволу супроводжувати її. Ніза не хотіла, щоб їх бачили на вулиці, і запропонувала зайти у маленький дворик і про все домовитися. Вона сказала, що боїться свого ревнивого чоловіка, тому хай Іуда не йде разом з нею, а зачекає деякий час, а потім піде за місто до маслинового маєтку, де вона чекатиме його. Ніза пішла з двору, наче і не говорила з Іудою. Він Зачекав деякий час, але ноги самі винесли його і понесли за місто. Він перейшов Кедроцький потік і увійшов у сад, який наповнювали нічні пахощі. Іуда пройшов по маслиновий жом, мета його була близька. Він гукнув нізу, але від маслинового дерева відділився чоловік, і в руці його щось блиснуло. Іуда зойкнув, другий чоловік перегородив йому дорогу назад. Тоді перший запитав, скільки Іуда одержав від первосвященника. Надія спалахнула у серці Іуди. Він сказав 30 тетрадрахом і простягнув гроші, сподіваючись, що йому залишать життя. Чоловік спереду вихватив кошель, а той, що позаду вдарив Іуду під лопатку ножем. Іуду кинула вперед, і його вдарив спереду в саме серце перший чоловік. Тіло Іуди так сильно вдарилося об землю, що вона загула. Тоді вийшов третій чоловік, наказав вбивцям не гаяти часу, ті завернули кошель і записку, яку подав третій, і щезли між деревами. Третій сів навкорішки і уважно подивився в обличчя вбитого. Воно здалося йому білим і гарним. Через деякий час Афрані був уже на березі кедрону. Пройшов деякий час по воді, аж доки не побачив коней і коновода теж у воді. Вони сіли верхи і поїхали потоком. Біля стіни Єршалаїма вони вийшли з води. Коновод поскакав вперед, а Афрані переодягнувся у плащ римського офіцера і в'їхав у ворота міста. Місто заливали святкові вогні. Над храмом сяяло п'ять величезних свічок, які наче сперечалися із сяйвом місяця. Тільки палац Ірода Великого не брав участі у святах. У парадній його частині, де мешкав один прокуратор, стояли тиша й пітьма. Прокуратор велів приготувати ложе на балконі, але сну довго не було. Він дивився на місяць. О півночі прокуратор ліг на ложе, і коли поруч ліг вірний собака банка, прокуратор заснув. Йому снився місячний шняг, яким він підіймався до місяця. Поруч шла. Банга і мандрівний філософ Вони сперечалися про щось дуже важливе і цікаве, але жоден не міг перемогти у цій суперечці, тимто вона і була цікава. Прокуратор розсміявся у сні, страти не було. Хіба можна стратити такого чоловіка, як цей безвинний філософ, який вважає, що всі люди добрі? Часу на розмову було достатньо. Єшуа говорив що боягузтво – один із самих страшних пороків, ні, заперечував прокуратор. Це самий страшний порок. Тепер ми завжди будемо разом, говорив Єшуа. згадають мене і ж зараз же згадають і тебе. Прокуратор розбудив Марк Крисобой, який доповів, що прийшов начальник таємної служби. Перед тим, як говорити, Афраній відійшов у тінь і озирнувся, чи немає зайвих на балконі. Переконавши, що нікого, крім прокуратора, його самого і собаки банги, немає, Афрані сказав, що… Просить відставки і суду, бо, незважаючи на попередження прокуратора, він не зміг захистити Іуду від смерті, і того зарізали. Афранію здалося, що на нього дивляться чотири ока собачі і вовчі. Він дістав кошелі і сказав, що на ньому кров Іуди, який отримав за свою зраду 30 драхом. Прокуратор запитав, де вбитий, але Афранів дав, що не знає, і розпочне пошуки зранку. Вдаючи далі, що все, що він говорить, це тільки його припущення, Афраній розповів прокуратору, де і як вбили Іуду, як підкинуло кошель у храм первосвященика. Прокуратор висловив припущення, що, напевне, Іуда вийшов за місто у такий святковий вечір, бо на нього чекала жінка. Але Афрані сказав, що більше схоже на те, що Іуда Хотів там сховати гроші. Прокуратор погодився із цим припущенням, потім сказав, що ніхто у світі не зміг би зробити більшого для Єуди, ніж Афрані, тому прокуратор не приймає відставки начальника таємної служби і не віддасть його під суд. Раптом прокуратору прийшло на думку. Чи не покінчив Іуда життя самогубством? Але Афраній сказав, що це неможливо, та прокуратор вперто відповів, що чутки про це, напевне, вже скоро рознесуться містом. Афраній уважно глянув на прокуратора і сказав, що це може бути. Потім розповів про поховання. Коли команда таємної варти піднялася на гору, вже впали сутінки. Тіла Єшуа на горі не було. Але вони знайшли його в печері, де його сховав Левій Матвій. Він вороже поставився до вартових, кричав, загрожував ножем. Але коли зрозумів, що ті прибули, щоб поховати тіло, затихнув і просив тільки, щоб йому дозволили бути присутнім. При похованні, його взяли на воза разом із тілами і поїхали до далекої ущелини, де викопали глибоку яму, завернули тіла у хітони, одягнули на пальці кільця, їшуа з одною нарізкою, дісмосу з двома, гестасу з трьома. Яму засипали і поставили знак, який відомий тільки начальнику таємної команди. Прокуратор пошкодував, що не передбачив появу на горі Левія Матвія, адже прокуратору необхідно було б його побачити. Афрані відповів, що Леві тут у палаці. Прокуратор широко розкрив очі і дивився деякий час на Афранія. Потім дістав коштовний перстень і подав його начальнику таємної служби. Афраній вийшов у сад. За наказом прокуратора принесли світильники і привели Левія Матвія. Прокуратор вивчав його жадібним і трохи зляканим поглядом, яким дивляться на того, про кого багато чули, думали і нарешті побачили. Це це був чоловік років сорока, вкрай втомлений і знесилений. Прокуратор запропонував йому їжу, але той відмовився. Тоді Пілат попросив показати ніж, яким він збирався позбавити Ієшуа від страждань. Але ніж у левія відібрали, коли водили до прокуратора. Пілат гукнув крисобою. І ніж принесли. Левій просив віддати йому ножа, бо він повинен повернути його у лавку, з якої вкрав. Пілат сказав, що це зроблять і без нього. Потім попросив показати пергамент, який написав Леві, викладаючи думки Єшуа, але майже нічого не зміг розібрати у тім писанні, крім деяких думок, зокрема, що боягузтво страшний порок. Він віддав пергамент Левію і запропонував йому посаду бібліотекара у себе в маєтку, де той буде ситий і одягнений. Але Левій відмовився, тому що прокуратор буде боятися його, адже йому нелегко буде дивитися на Левія після того, як прокуратор вбив Ієшуа. Прокуратор запропонував грошей, але той знову відмовився. Пілат назвав його поганим учнем Ієшуа, бо той простив всіх і обов'язково взяв би що-небудь у прокуратора. Леві наблизив своє обличчя до прокуратора і сказав. Що заріже одного чоловіка. Прокуратор висловив припущення, що Левій хоче зарізати його, Пілата, але той розсміявся і сказав, що він не такий дурний, знає, що не зможе цього зробити, він заріже Іуду. Тоді прокуратор радісно повідомив, що Левій не зможе цього зробити, бо він, Пілат, вже зарізав його. Леві дико глянув на прокуратора, подумав і попросив шматок чистого пергаменту.